щоб показати той момент єдності вашої. І після того, звичайно, що буде тільки мир і спокій, звичайно, що буде тільки щастя на серці. Тому нехай Господь дає вам тої благодаті, яку би ви відчували і користали з неї у вашому житті. Щоб ви любили правдиво один одного ціле ваше життя.